Мешканці другого дому на вулиці Авіаційна живуть під дірявим дахом. Не дивно, бо за 94 роки зноситься будь-яка покрівля, а будинок звели у 1927-му. Люди регулярно звертаються до комунальників із проханням полагодити дах і так само регулярно отримують відмови. Востаннє відповіли, будинок має комунальні борги. Найбільше клопоту дірки в покрівлі завдають мешканцям третього поверху, а якраз вони справно оплачують рахунки. Алла Андріївна показує, що наробила вода в її помешканні. Підставляю відра, убираю всі тряпки отсюди, щоб не залилася залишилася от ця мебель моя. З лампочок, навіть капала вода з лампочок. Я писала, що у мене може бути замикання. Нікакого гроші нету. Денег нету, задолженность большая по дому. А у вас спрашивают, есть задолженность? Нет. У меня задолженности нету. Ни по каким, ни по воде, ні по газу, ні по чому у мене нет задолженности. Пані Алла зверталася до приватних фірм. Думала вже латати дах за свої гроші. Втім, кошторис робіт перестрибнув позначку 120 тисяч гривень. А це для звичайної пенсіонерки задорого. 6 років тому зверталася до урядової гарячої лінії. І після цього від міських КП прийшла відповідь. Ремонт виконають до листопада 2015-го. Однак до справи так і не дійшло. Одні мені вже встановлювали строк, коли прийдуть справляти. Уже був четвертий квартал, по-моєму, 15-го року, ну так і ніхто не прийшов, і ніхто нічого не робив. Сусідка Алли Андріївни, пані Лариса, близько 10 років оббиває пороги комунальників. Спочатку це був 34-й ЖЕК, потім жилсервіс 2. Зараз будинком керує підприємство «Екологія Д». Останню відповідь жильці отримали наприкінці минулого року. Підприємство не має коштів на ремонт. Я уже с ним такой просьбой обращалась, уже крик души с восклицательными знаками. Помогите, подскажите, к кому обращаться, к депутатам, к вам, в город, куда угодно. Потому что крыша в очень плачевном состоянии. Обваливается весь этот фронтон, дерево рушится. Ну, куда нам, жильцам, еще обращаться? Ответ получила. Ну, то же самое. Денег нет, долги. Коли йде дощ, пані Лариса мусить підійматися на горище, підставляти відра під потоки води. Розповідає, що приватні будівельники вже не наважуються перекривати дах. Кажуть, стропільна система вже прогнила. Конструкцію треба ремонтувати капітально. Даже ремонт нам просто перекрыть крышу, они сами не соглашаются. Приходили, что там где-то подкрыть, где-то что-то сделать, они сами не соглашаются. Это говорят, ну не стоит даже в это ввязываться. Это нереально, тут не к чему цеплять даже это, ну, там, допустим, шифер или профнастил, потому что дерево уже все сняло. Дах на межі руйнування, але мешканці дому не полишають надії, що їм допоможуть. Щоб дізнатися про подальші плани комунальників щодо будинку номер 2 на вулиці Авіаційна, редакція новин спрямувала запит особисто Борису Філатову. Тепер чекаємо на відповідь, яку щойно отримаємо, так і оприлюднимо. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.